Детальніше поговоримо з Марією Зайцевою, депутаткою Харківської районної ради. Пане Марію, ми вас вітаємо. Слава Україні! Доброго ранку! Доброго раночка, дякую. Розкажіть, будь ласка, як нині з обстрілами, як ситуація у Харкові і окремо в області, будь ласка. Ситуація у Харкові наразі більш-менш спокійна. Ми чуємо виходи, ми чуємо в області обстріли. В Харкові, знаєте, не хочеться нічого казати, але в Харкові неспокійно від постійних тривог. Залітають БПЛА, дрони ворожі, тому ми такі напоготові. Завжди, коли каже, ну, здається, що в Харкові тиша, насамперед проходять такі різкі прильоти. Тому зараз не хочеться загадувати, ну поки, слава Богу, в Харкові нормально. Що касається області Харківської, то кожного дня Харківська область потерпає від ворожих ударів, і каби, і шахеди прилітають до Харкова. Днями була трагедія, ворог завдає подвійних ударів, тому вчора загинули поліцейські. І загинув ДСНС Харківського району, які прибули до місця прильоту в Будах. Це Харківська область, Харківський район, це неподалік від Харкова. На жаль, вони загинули. Ворог завдає там чуть більше півгодини було між прильотами, тому, на жаль, є. І 25 людей зазнали травм, які зараз знаходяться в лікарні. Ворог б'є по вузлах, ну, там, біля залізничної дороги, да, залізничної станції, де скупчення людей. І подвійні удари завдають багато втрат людей, саме цивільні об'єкти. Також ворог б'є Куп'янська громада, б'є по Золочівській громаді, Богодухівський район, Чугуївський район, має атаки на Вовчанському напрямку. Тому якби Харківська область потерпає кожного дня. Кожного дня у нас є по Харківській області прильоти, на жаль. Так. Пані Марія, традиційно спитаємо у вас про евакуацію. Чи продовжується вона? Як багато людей лишаються в тих зонах, де найбільш ризиковано нині жити? Наразі пункт евакуації вже не так активно працює, тому що вже були там тиждень тому там одна людина, дві, три, саме куди вивозять людей волонтерські організації. Але саме з громад активісти, люди, там влада, вони евакуюються кожного дня, якщо по бажанню людей. Тобто масової евакуації наразі з Харківської області немає, тому що наші Збройні Сили України тримають ворога, так і поки не віддають, ну, не віддають землю, так, не віддають населені пункти, бої йдуть кожного дня. Тому дякуємо нашим воїнам за те, що нас захищають. Звісно, там позицію так, по Вовчанську застались, по Липцям теж йдуть бої, але ворог вже так не просувається, як просувався, коли був наступ на Харківську область. Наші воїни стримують цю позицію, тому евакуацію вже основна маса населення, яка страждала від прильотів, вона евакуювалась. Звісно, зараз є питання по Золочівській громаді, багато там обстрілів і є, да, скажімо так, бентеження про те, що може бути там така ж сама ситуація. Але поки все добре, знаєте, не хочеться казати нічого, але хочеться сказати, що наші воїни найкращі, і ми сподіваємось, що всі атаки так відбивають, і зараз буде відбиті атаки. Але ми чуємо роботу і наших, і чуємо роботу в Харкові, так, прильотів по Харківській області. Тому, звісно, хочеться, щоб Харків був захищений. Зараз у нас теж питання зі світлом в Харкові, є графіки відключень, ну, як по всій Україні.
Так, пані Марія, якщо говорити про наших захисників, розкажіть, будь ласка, які зараз основні потреби наших воїнів, що волонтери привозять, от що зараз потрібно? Я хочу так сказати, запити хлопців, да, захисників і захисниць наших останнім часом так змінився на такі потреби більш там дрони, да, зараз ми кажемо про те, що війна дронів, і дрони це і очі, і на ну, камікадзе, які знищують ворога. І ще хочеться сказати, що дрони постійно потрібні, це як, знаєте, розходний такий матеріал, який потрібен кожного дня. Звісно, із-за спеки, яка є зараз по всій Україні, насамперед в Харківській області, і спека є, да, там в окопах у хлопців, тож це вода, да, постійно потрібна зараз. І, ну, і хлопці просять автівки завжди. Автівки, знаєте, такі речі, вони коштують... Кажеться, що там багато, але постійно такий розходний матеріал – це саме машини, це дрони, і потрібні вони кожного дня. Тому, звісно, залучайтесь, хочеться сказати всім нашим українцям, щоб долучались кожного дня, це на збори своїх знайомих військових, своїх друзів-волонтерів, долучались до цих зборів, тому що хлопці потребують, і держава не може покрити всі-всі потреби, тому що ми повинні ще зараз підтримувати, як цивільне населення, наших захисників кожного дня. До перемоги! Так, абсолютно, пані Марія, ми теж постійно на цьому наголошуємо. Долучайтеся, будь ласка, до зборів, друзі, але нехай ці збори будуть точно перевіреними, щоб не натрапити, не дай Боже, на шахраїв, але кожна гривня нині для наших бійців, вона дуже важлива. Пані Марія, ви говорите, що в Харкові нині діють, як і в інших українських містах, стабілізаційні відключення світла, графіки. А як місто готується до зими, до опалювального сезону, чи є якісь плани місцевої влади? Так, ми бачимо, що зараз йде робота щодо підготовки до зими, і це правильна робота, тому що у нас були такі, знаєте, настрої переживання з приводу зими, тому що була знищена, да, цивільна інфраструктура. Зараз йде відновлення наших ТЕЦів, і сподіваємося, що ми будемо більш підготовлені до зими, тому що треба захистити ці ТЕЦи, і у нас є питання з приводу захисту, тому що ми ж бачимо, що ракета до Харкова летить 30 секунд, 40 секунд, і це є проблемою. Тому я сподіваюся, Збройні сили України, влада зробить все, щоб захистити такі вкрай важливі об'єкти, да, цивільної інфраструктури, енергетичної системи. Я бачу, що уряд має, да, на увазі і приділяє велику увагу Харківській області, але ми подивимося, як ми зайдемо в зиму, тому підготовка триває, і всі повинні розуміти, да, що із-за знищення буде важка зима. Але завдання всіх, завдання уряду, завдання місцевої влади – відновити це. Ми подивимось, як це реально буде реалізовано вже восени. Що хочеться сказати, у нас же на Харків, харків'яни, скажімо так, жителі області, вони підготовлені більш-менш до сезону, тому що майже у кожної домівки вже є, да, якісь там генератори, щось думають не тільки влада, але й кожна особиста людина, тому сім'ї, хто має можливість, да, отримують. Також в Харківській області сім'ї, де не мають, не мають змоги отримати, вони в всяких там проєктах, грантах, волонтерських організації надають на домогосподарство, надають на ОТГ, ОТГ роздає місцевим мешканцям, якщо не буде так загальної там світла, щоб люди могли от цією зимою багато волонтерських міжнародних організацій місцевих надавали там населені пункти людям дрова для опалення і так далі. Тому це важливо, да, підтримка один одного, і важливо підготуватись як самим до опалювального сезону, так і, звісно, влада повинна це зробити. Що хочеться сказати по світлу, то Харків довго потерпав без світла в плані після от тих прильотів, які були по цивільній інфраструктурі. Але зараз
вже є графіки, да? Саме в місті Харкові є графіки відключень, там 3,5 години, там ввечері вчора там було 2 там, графіки, там 3,5 години і ще 1,5 години. І різні графіки в кожному районі міста Харкова. Ну, як і по всій Україні, тому, звісно, зараз треба там трохи економити, але, знаєте, наприклад, моя мрія, щоб в Харкові вже було таке автономне і опалення, і світло, тому що є зараз технології, є сонячні панелі, є, ну, якби технології йдуть вперед, тому люди, да, з... можуть бути ОСББ, да, які об'єднання людей, може бути там приватні будинки і багатоквартирні будинки. Можна подумати над тим, щоб забезпечити так, щоб було автономне. Вот. І хотілося б в цей напрямок якби зробити такі якісь там пілотні проєкти, щоб пробувати, щоб люди могли бути автономні, тому що коли попадає ракета, да, в об'єкт там цивільної інфраструктури або, да, в енерго там в ТЕЦ і так далі, то есть тут же питання не тільки у нас є, да, там приватні підприємства, да, якісь ті, які там юридичні особи, да, бізнес або комунальні підприємства, вони постачають електроенергію там від ТЕЦів і так далі. Але звичайний громадянин повинен мати змогу бути автономним і себе забезпечити. Тому я думаю, на майбутнє треба думати, як в таке велике місто, таку велику область робити, щоб мешканці, цивільні люди були автономні. Але наступний етап, я думаю, що можна і комунальне підприємство. Ну, це моя особиста думка і моя мрія, тому є до чого нам йти.